Смерть під час режиму тиші на Донеччині. Боєць Нацгвардії підірвався на фугасі. Його товариш зазнав тяжких поранень. Проти українських військових бойовики знову почали активно застосовувати і ствольну, і реактивну артилерію. Водночас просто на українських позиціях у селищі Піски нині були помічені російські офіцери. Костянтин Павлов знає, що вони там забули. Терористи обстрілюють зі ствольної артилерії мінометових градів Горлівку та Майорськ на Донеччині. Вночі зі стрілецької зброї вели вогонь по Станиці Луганській та двічі по Донецькому аеропорту. На фугасі направленої дії біля селища Оріхове підірвався солдат Петро Андрунек з Тернопільщини. Ще один військовослужбовець важко поранений. За даними групи інформаційного спротиву, в районі селища Спартак неподалік аеропорту помічені російські десантники. А в Пісках по українській території розгулюють офіцери у формі російських зброї. Сил. У РНБО кажуть, це заради миру. Дійсно, є робота, вона ведеться не публічно. Це якраз процес щодо контролю лінії розмежування. І саме завдяки роботі цих наших офіцерів і представників іншої країни, в тому числі і представників ОБСЄ, допомагає нам режим тиші наближати його до ідеального показника. Контррозвідка СБУ затримала диверсійну групу, яка збиралася підірвати один з найбільших в Україні складів стрілецької зброї в шахті на території Артемівського району Донеччини. Від бойовиків так званої ДНР вони отримали 45 кілограмів вибухівки, міни, детонатори. Багажі в моїй машині, вони положили дві спортивні сумки, в яких знаходились взривчаті вещества, детонатори і пульти. Эти взрывчатые вещества должны были быть использованы для террористического акта на территории Артемовского района по команде «Вестер». Тим часом бандформування на Донбасі вже відчувають брак бійців. За даними прес-центру антитерористичної операції, бойовики намагаються поповнити свої лави за рахунок мобілізації місцевих підлітків віком від 16 до 18 років. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.